виступи наших колег про агресію проти України, про те, як Україна чинить опір цій агресії, про гуманітарні проблеми, про ті геополітичні виклики, які встали перед нашою країною, перед Європою, перед всім світом, викликали колосальну увагу і колосальну зацікавленість учасників цієї конференції. Серед учасників конференції були парламентарі Африки, Азії, Південної Америки, крім Північної Америки і крім Європи, які практично нічого не знали про те, що відбувається навколо України, або мали ці уявлення з Russia Today. Тому виступ Ольги Богомолець, виступ Антона Геращенка, Віктора Кривенка, мій, мали надзвичайно велике значення для розкриття України. Зокрема, я хочу сказати, що, скориставшись тим, що на конференції були присутні релігійні діячі, чимало релігійних і дуже авторитетних діячів, ми підняли питання про грубі порушення свободи совісті і релігійної свободи на окупованих територіях Криму і Донбасу, про молитовні будинки, які конфісковані бойовиками, перетворені на казарми, про священників і пасторів, які були вбиті в Слов'янську і в інших місцях до того, як українська армія їх звільнила, а також про те, що робить українська влада для утвердження реальних принципів свободи совісті в нашій країні.